потяри з Києва до Львова, мали кілька делікатних справ. З ними була Мурка, дівка гонорова, в соболі захований рукав. З ними була Мурка, дівка гонорова, в соболі захований рукав. Як пішли на справу, захотіли їсти і зайшли до Жоржа в ресторан. Грала там Am Morgen da jetzt, 30 Kilometer nach Dunne, Donima, Ines.